натуральна дублянка, дуже гарна модель, двостороння, довжина 100 см, м'яка, легка, дуже гарна овчина, це Туреччина виробник, кишеньки дуже класнючі, блискавки, з капюшоном, м'якенька, легенька, розміри відбираємо по ваших параметрах. Хто бажає, пишіть свої параметри, відправка новою поштою, накладений платіж. На обидві сторони її можна носити. Натуральна дублянка двостороння. Дуже легка, дуже зручна, дуже трендова моделька. М'яка овчина, Туреччина виробник. І ось так виглядає друга сторона. Кишеньки, блискавки. Довжина 100 см, зручний капюшон, шкіра-сілка, це натуральна повністю, овчина. Пишіть свої параметри, відправка новою поштою. Усі замовлення приймаємо на Viber.